У цій пет-френдлі кав'ярні, що у столиці, можна не лише поласувати смачненьким і випити ароматної кави, а й підтримати тварин, придбавши листівку. Власниця закладу 31/1 кава-бар разом з київською художницею Тетяною Животковою ініціювали проєкт, який нині допомагає притулкам. Ми збираємо десь півмісяця на допомогу притулкам, і у нас вже за півмісяця зібралось десь біля 4000. На ЗСУ скинули до цього на підрозділи десь теж близько 4000 змогли зібрати. Це наче невеликі гроші, але з урахуванням маленької кав'ярні в Солом'янському районі це дуже непогано. Киянка Тетяна Животкова народилася в родині художників і пішла слідами рідних. Талант і любов до творчості в сім'ї передається від покоління до покоління. У мене не було ніколи питання, типу, чим мені займатися. Я завжди знала, що я з дитинства малювала, якби так органічно це перетікало далі в навчання. Так вже склалося, ясно, що через родину, але я ні на хвилиночку не жалкую про це. Я навчалась в художній школі імені Шевченка нашій, а потім 9 років в академії, закінчила аспірантуру в академії нашої Наома. Після закінчення академії Тетяна стала викладачкою, а ще продовжила писати і створювати інтер'єрні картини. Коли Росія розпочала велику війну, жінка разом з родиною та домашніми улюбленцями виїхала до Закарпаття. У нас міні-купер, який запхався отак, мама, сестра, два кота, собака, речі, подушки на голові. І мій лабрадор так в ногах спереду не пікнув жодного разу. І 3 дні ми доїхали до Закарпаття, там наших друзів є така хатинка. Тікаючи з дому, Тетяна навіть не подумала взяти із собою фарби, але вже через місяць засумувала за творчістю, придбала звичайні олівці і робила замальовки усього, що бачила. Якісь інтер'єрні глечики в хаті, якісь кружечки старенькі, все, що я бачу, я все малюю, і у мене була навіть невеличка потім серед таких робіт кольоровими олівчиками. За 3 місяці родина повернулася до столиці, і художниця збагнула, чим може бути корисною у важкі для країни часи. Крім того, що донатила на ЗСУ та робила збори на своїх сторінках у соцмережах, Тетяна хотіла допомагати тваринам, адже любила їх з дитинства. Ідея виникла цілком випадково. Чоловік гуляв собаку, повернувся додому і каже, у нас відкрилася на районі кав'ярня, дуже симпатична. Цікаво було те, що у нас теж вдома є цегляна стіна, а ми зберігли рідну, і теж таке кругле велике дзеркало. І прямо я дивлюсь, як шматок мого коридору. І ми вже потім сюди зайшли, в принципі, дуже нам сподобалося. Завжди вони dog-friendly, водичка для собачки. І якось випадково роззнайомилась з Машею, власницею кав'ярні. Вони знайшли спільну мову, яка переросла в дружбу, і разом ініціювали благодійний проєкт. Тетяна створила листівки з натюрмортами, які почали продавати у кав'ярні, і 50% із продажів донатили. Перший збір робили, задонатили за перший місяць на ЗСУ, на потреби певних підрозділів. І потім я кажу, слухай, у мене з'явилася ідея, будуть великодні свята, і кажу, я можу зробити серію листівок з тваринками на тему Великодня. Але Маша каже, давай там, може, підключимо ще песиків, котиків. І якось ми так розговорилися і вирішили, що так можна на цих листівках спробувати зібрати тепер на наші притулки для тварин. Так на оригінальних листівках почали з'являтися тварини. Свійські птахи, корівки, баранці, песики та котики. Тут у нас, в принципі, серія з тваринками якраз представлена. Є трошки ще різних фотографій, листівок з фото моїх картин, які я робила. І зараз покажу вам найпопулярнішу нашу листівочку. Котики. Це мій лабрадорчик. Емма, яка теж дуже любить цю кав'ярню. І наші самі усіма улюблені корівки, які там, де одна облизкує іншу. Тетяна отримує велике задоволення від процесу, адже обожнює тварин та анімалістику. Натхнення художниця черпає з професійних фотографій своїх знайомих або з особистих архівів та працює у незвичайній техніці. Можна порівняти мою техніку з наче вітраж. Да? Викладаємо з таких чи пазлік, чи вітраж, який викладається з маленьких шматочків. Потім поєднується в одну велику вже якусь таку історію.
Благодійниці продовжують свою ініціативу, адже вона вже полюбилась місцевим жителям і залучатимуть до доброї справи інші столичні кав'ярні. Також Тетяна пише картини, які віддає на благодійні аукціони. Приміром, одна з її робіт скоро поїде до Нью-Йорка. Малювала я собаку, яку знайшли при аварії на Каховський ГЕС. Її врятували, вже знайшли родину. Той притулок, якому ми донатимо. І от вона зараз, я намалювала собаку, картина поїде в Нью-Йорк, збере кошти, надіюсь, непогані, і буде для нашого притулку ще допомога.